Більше 500 делегатів зібралися на форум, аби почути результати внутрішньопартійного праймерізу, тобто попередніх виборів. Головна відмінність партії «Відродження» – демократичність. Тому всіх делегатів обирала громада за попереднім опитуванням. Це заслужені люди, є повна впевненість, що за цими людьми пойдуть дніпропетровці. Є повна впевненість в тому, що ці люди зробили свій осознаний вибір, возглавив партію «Відродження» в даному регіоні, в області в цілому. Ну і хотів би ще сказати о тому, що на виборах, які состояться 25 октября по Дніпропетровській області, по крайній мірі, во всіх округах, городах, районах, на должності городських голов будуть балотуватися представники партії «Відродження». Велику надію партія покладає на молоде покоління. Тому саме на форумі офіційно стартувала громадська організація «Молоде відродження». Об'єднання молодих активістів проявило себе в усіх великих містах області та в багатьох сферах діяльності країни. Сьогодні іменно у молоді є той інтелектуальний потенціал, який ми можемо направити на розвиття нашої економіки. Це, в першу чергу, використання інформаційних технологій. Це наші молоді ребята, які є інженерами, современном уже смысле этого слова, которые являются программистами, которые могут значительно обогатить и сферу экономических услуг, и государственный сектор своими знаниями и талантами. Молодые «Відродження» активно участвуют в ряде социальных программ. Мы уже сегодня помогаем населению пожилого возраста, помогаем опять-таки самыми разными, самыми простыми, самыми маленькими делами, оказать хотя бы внимание людям, которые сейчас в этом внимании нуждаются. Надія Басіч, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.